Першими враженнями від нової виставки ділиться хмельничанка Наталія Задворна. Я дуже вражена, що тут навіть з Римської імперії є артефакти, знайдені в Хмельницькій області, в Меджибожі. Я, чесно кажучи, навіть шокована. Я не чекала деякі артефакти побачити тут. Якісь монетки з іменно з Римською імперією зв'язані. Я трошки аж здивувалася, що на цій території можна знайти з тієї епохи знахідки якісь. Два місяці чекали екскурсії до Меджибожської фортеці учні початкових класів Хмельницької школи номер 21, говорить їхня вчителька Тетяна Рудніченко. Вдалася екскурсія, тому що багато нового діти дізналися про звичаї народу нашого в минулі роки, побачили різні предмети, які виготовлялися нашими ж предками, і їх це, звичайно, зацікавило. Говорить відвідувач музею Олександр Дячок. Я побачив тут скелети, я був дуже вражений. Мені сподобалось там якісь лезвия, стріли і оці ножниці. Найдавніший експонат представлений на експозиції. Це знаряддя праці, які виготовляли первісні люди 1 200 000 років тому, каже заступник директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко. В ході досліджень, які передають реставрації, ми знаходимо надзвичайно цікаві унікальні речі, багатьох із яких немає навіть у провідних музеях України. Починаючи від перших кам'яних знарядь, які знайдені археологами на околиці Меджибожа, а тут у нас є найсхідніша у Європі зафіксована стоянка первісної людини віком 1 200 000 років і аж до 19 століття. За словами Ігоря Западенка, на виставці представлені експонати Трипільської, давньоримської і давньоруської культур. Є предмети Речі Посполитої, а також 19 століття, розповідає Ігор Западенко. Величезний глечик трипільських часів, якому 5 тисяч років, який був знайдений під час розкопок неподалік Меджибожа у селі Русанівці, реставрований із 160 окремих фрагментів, але такого об'єму і такого віку керамічні речі вони не часто знаходяться в музеях. Чи, наприклад, кінця 18 століття келих, різьблений скляний келих, який з двох частин скляною різьбою з'єднаний. Таких келихів взагалі в музеях світу відомо лише 4. Експозиція приурочена до 50-річчя з часу відкриття першого музейного закладу в стінах фортеці, розповідає директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. Ми маємо багато і здобутків, маємо і проблем, зрозуміло. Ми цікавий музей тим, що у нас самий головний музейний предмет, експонат – це сама фортеця. І вона унікальна, бо нігде в світі ви вже іншої такої самої не знайдете, так само, як унікальний Кам'янець, як Старокостянтин, в іншій фортеці. За словами Олега Погорільця, у Меджибіжській фортеці представлена історична, археологічна, етнографічна експозиції, а також музей пам'яті жертв Голодомору 1932-1933 років. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.